благодать вам, нехай примножиться в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Дякую Богові, дякую вам за вашу безмежну підтримку, хто молиться за розповсюдження благої, доброї новини, хто молиться, щоб Євангелія розповсюджувалася і ширилася, і досягала людей Євангелієм. Дякую вам. Дякую всім, хто не байдуже до цього служіння, хто також приймає участь, підтримує фінансове служіння. Хто бажає, в описі цієї трансляції буде реквізити, куди ви можете звершити пожертви для розповсюдження Євангелія і для підтримки мене як благовісника. Нехай Господь благословить вас і нехай Бог воздасть вам старицею. Дякую всім за підтримку. Рясних Божих благословінь. І пам'ятай, Ісус любить тебе. Пам'ятай про це, брат і сестра. Божих благословіння тобі. З миром Божим.